голови міського голови Львова звідти по тому, що відбувається на сміттєзвалищі. Андрій Іванович, з того, щоб прийти і заспокоїти людей і пояснити, що робиться, викликав поліцію, звернувся до Авакова, до Загарії, викликав, ну, поліції, бо дякувати, майже стояла по периметру, але викликав Нацгвардію, викликав колишній Беркут, я не знаю, як він там зараз називається. Люди закрив турнікетами прохід, що перший раз за скільки років таке відбулося, почали приймати документи, хоча в нас є закон, що можна, будь-який бажаючий має зайти. Людей це збурило, пройшло віку, потім депутати хотіли вийти до людей, поспілкуватися і стишити ситуацію, їх не пускали. Керівник тої операції зняв з себе знаки розлічія. Почав кричати російські ребята, держим, нікого не пускати. Закон ніякого наказу ми не показували. Вони просто тупо понадівали балаклави, які не заборонені ще часів перемоги Майдану. Але під тиском не дозволяють балаклави надівати. Подівали балаклави, почалася бійка, закінчилася тим, що розбили вікно, крові тьфу-тьфу не було. Хтось з якоїсь сторони вжив газ, з якої сторони не буду, це може бути історія з тої сторони. Не було ніяких взрив-пакетів, Богу дякую, це могло викликати паніку, люди вже були екзайтовані. Добре, що були зі сторони там, активістів АТОВСІ, які нормально хоча б втишили і дивилися в очі тим пацаньонкам зі строкової служби, що ви робите. Тобто більш-менш закінчило це все без крові. Хоча треба Андрій Іванович нарешті визнати, що проблема є, прийти раз на сесію, вислухати обурених громадян, навіть якщо вони помиляються, може він дійсно це думає правильно, вислухати і ту ситуацію і почати розрозрушувати. Бо вона далі і далі накаляється. Куди вже вона далі буде? Якщо Андрій Іванович дійсно так хоче зробити, як сказати, той військовий чи зоною лиха, якщо він спеціально хоче, щось відбулося таке, щоб нарешті довели потіду, то він йде правильним шляхом. Але в принципі нам треба жити нормальним містом і жити нормальним життям. Треба погасити це сміттєзвалище, побудувати завод і далі жити. А не видумувати причини, щоб перекласти з хворої голови на здорову і шукати крайніх. Крайніх ми не потім. Для того є прокуратура, люди і, як каже Андрій Іванович, Бог. Що буде далі? Як ти прогнозуєш? Зараз у першій годині будуть збиратися депутати, будуть писати якесь воззвання. Просто треба це все заспокоїти і реально, то, що я кажу, треба просто зайнятися сміттєзвалищем, а потім вже шукати крайніх. А хто керував?